Добрий день. Добрий день. Привіт. Добрий день, Олександр. Ну, а пиво так і так добре. О. Все, супер. Військовослужбовець Олександр Довгалюк прийшов на заняття до ерготерапевта. Разом з ним після важкого поранення вчиться усе робити з нуля. У цій кімнаті, яка є імітацією дому, чоловік відновлює свої побудові навички. Олександр на фронт пішов добровольцем, мобілізувався у квітні 22-го року. Важке черепно-мозкове поранення отримав 1 лютого цього року. Ми були на Сумщині, були і на Донеччині, а прилетів керований авіаційний снаряд на Харківщині, на Куп'янському районі. Зруйнував будівлю, де ми сиділи. Я був на першому поверсі, це все зруйнувалось, і я так розумію, вони просто завалило. Були вмятини і тріщини, і пробоїна. Олександр каже, довгий час був без свідомості, переніс кілька операцій, а розмовляти почав за місяць. Мозок зазнав пошкодження. Вчимось керувати лівою рукою, лівою ногою, ліву сторону відняло. Немає чутливості, а вже немає керованості такої, як була. На зір трошки дало, ліву сторону теж мозок ігнорує. Він око бачить, працює все. А мозок, якщо розумієшся, з лівого боку не сприймає, не аналізує інформацію. У реабілітаційному центрі «Незламні» Олександр третій місяць проходить лікування та реабілітацію. Першу свою футболку одягав годину, засікали. Це було дуже багато нервів, але вони були всередині, їх не показував. Але я не знав, як її діти, трохи не бачив, рука не працює, як це все робити, не пам'ятає мозок. Але ми навчились, зараз без проблем вдягаюсь повністю. Одне око. Так, правильно. Але може бути шия тут. Не варто себе дорадіти. Все буде добре. Ой, цього разу все вдалося. Шнурівки я ще не вмію. Це ще космос для мене. Нема чутливості. Треба добре дивитись. Це вже моє домашнє завдання буде. Як я піду додому, думати багато часу. І буду в'язати шнурівки. Та він навіть, похвалюсь вам, днів 4 тому він зробив мені першу каву. Так. Раніше робив вам каву? Кожного ранку. Кожного ранку мені приносив каву, і ось це він повторив. То було чудово. До повномасштабного вторгнення Олександр працював фотографом. На фронті мав позивний «фотограф». Тепер тут разом з ерготерапевтом з нуля вчиться користуватись і тримати в руках фотоапарат, щоб повернутися до своєї професії. Ми вже одне заняття проводили, і я згадав, де кнопочки розташовані. Права рука зразу згадала, як він включається. А ліву ще пробуємо адаптувати? А ліву треба, так, да, навчитись крутити. Так. Робити все, що вмів Олександр до поранення, допомагає ерготерапевтка Ярина Васильків. Ми, наприклад, вчимось з пацієнтами адаптовуватись до повсякденного життя, такого як чищення зубів. Для хлопців це важливо гоління, це приготування їжі, насамперед це одівання, пересідання з візочка на ліжко чи з ліжка на візочок. Також в реабілітації Олександру допомагає його дружина Олена. Але ручку вирівняй, ладоньку вирівняй і ось так, і піднімай, будь ласка. Ні, ось так. Для мене ще весною було велике бажання навчитись зробити такого на лівою рукою. То покажи, чи ти так можеш зробити. Ну, зараз чи втомилася, чи може? Може зробити, бачив, чи то роби двома. Зараз чоловік разом з дружиною їде на місяць додому, на Хмельниччину. Там їх чекає двоє дітей. Раніше я казав, що я мрію на руках носити дружину і донечку свою. Це я ще не зробив, але мрії вже змінюються і до далі. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.